И получается где-то вот, вот они. Да, да, да. Вот он как раз понял. Ну, вот то прямо ты так и идешь. Видишь, пятно и два прилета. Да. Давай. Кто так на правише. Правише? Ага. Ну он же ж бачиш прильоти. Бачу. Все, панове, зараз будемо вже йти на ураження. Можеш вимкнути і вимкнути ще раз. Так. Ну що ти тяснувся? Ні, це я захожу так. Все нормально. По-підерськи к підеру. Ну, мікрофон вимкнений. А. Все, мовчи. Ой, давай. Ой. Не розрив, сука, в сетку, блядь, прям в сетку. Сучка. Бля. Надо было мне затрошечки. Давайте ще один. Пошел нахуй. Блядь, просто...